Край битого шляху, яким селяни на дунайських сіл їздять у галац, заховався серед купи верб і поміж очеретами циганський виселок. Він складався всього навсього з трьох хаток, властиво курників, низеньких, кривих, зліплених із глини, як ластівчані гнізда. У двох із них, очевидно, ніхто не жив, бо вікна були повидирані. Комишеві стріхи обсипались і кінці лад стирчали з них, як ребра кистяка. Тільки в одній ліплянці світились два віконця і вився домок із вербового димаря. Там жила одинока у висілку циганська сім'я. Під вікном у благаючій позі стояла перед циганкою якась страшна жінка, бліда, просто волоса, у подертій, заболоченій одежі, і намагалася щось вимовити. Її вуста ворушилися, та голос не добувався. Все її мучило, і вона говорила очима червоними, наляканими, страшними. Урешті їй удалось прохрипіти. Люди добрі, рятуйте, рятуйте. Остап лежить там недалеко. Ходім, рятуйте. Цигани нічого не розуміли Содиш, душа? питав старий циган. Соломія, одначе не слухала його. Вона зверталась до раду, хапала за плащ циганку, благала старога. Вона стогнала і тягла їх за собою. Урешті зупинилась, нагнулась до землі і промовила Остапе. Отповіді не було. Цигани теж нагнулися, придивляючись, лежав якийсь чоловік. Старий циган викресав вогню, запалив очеретину і наблизив її до Остапового обличчя. Очі в Остапа були заплющені, і на білому виду виразно зачорніли молоді вуса і густі брови. Люди добрі, благала Соломія, стоячи на колінах, змилуйтесь, прийміть нас до хати. Ви ж, бачите, пропадаємо. Чоловіка мого пострелено, він ледве живий, мало не загинули ми в плавнях. Я вам одячу, я вам одроблю. Візьміть усе, що маю, все, та не кидайте нас. Ось, нате. І з цими словами Соломія зірвала з шиї торбинку і висипала з неї на руку старому циганові, Кілька срібних монет. Стара циганка віджила коли принесеного раненого. Їй страшне, жовте, відьомське обличчя зразу стало добрішим, а сиві пасма кіз, що вибивались із під чорної хустини, спокійно лягали на Остапові груди, мов на груди сина, коли вона обмивала та перев'язувала йому рану. Напоєний незабаром зіллям із перев'язаною раною, зогрітий теплом Остап розплющив очі. Все так врадувала стару циганку, що вона забелькотала щось жваво, сильно зачадила з люльки і радісно потріпала Соломію по плечах. Стара циганка взяла Остапа під свою опіку. Вона ходила коло нього, варила йому зілля, обдивлялась рану, поїла козячим молоком. Особливо коли гідця та раду виходили з дому. По обіді Гіца знімав зі стіни свою скрипку. Уся сім'я знала вже, чого має сподіватися, і розташовувалась під хатою. Стара циганка накладала червону люльку свіжим тютюном і вигідно мостилася на призбі. Гіца насував на чоло подерти бриль, ставав у позицію коло дверей. І починав. Спочатку Маріуца тільки світила на раду білками, а він злегка підморгував їй гарячим моком та чорним вусом. Але коли скрипка починала підсипати жару і лоскотати танцюристу жили, молодиця не витримувала, зривалася з призьби, як чорний птах, і кидалась у танець так прутко, що синій плащ її надувався і лопотів на вітрі. Раду був на поготові. Усі рухи його, важкуваті, звичайно, ставали в танці легкими і повабними, ноги ледве торкались землі, руки гнулись, як гумові. Уся фігура його нагадувала тонку і гнучку лозину. Спочатку танцювали повільно, плавко, мов хитались від вітру, та ось Гіца зігнувся і наліг на скрипку. Він підняв одну ноту і все викочував і викочував. Її її на гору, все вище та й вище, аж млоїло, аж дух захоплювало в грудях. Урешті нота зірвалась із високості і покотилась униз. Спочатку вона котилась одна, підскакуючи і розганяючись, та ось ненароком зачепила другу, третю, брейкнули ті ноти і покотились разом униз. Як камінці з гори все швидше і швидше, все більш розганяючись, усе більше захоплюючи нот. Зростаючи в лавину згуків, у грізний музикальний водоспад, у якому чулася дика енергія руху. Той водоспад цілком захопив танцюючих, стрепенув усі їх жилки, вони все прискорювали темп. Остап теж вилазив із хати подивитись на танці. Чорт зна, як гуляють, немов п'яні, думав він, та згадував музику у своїм селі, що наймав колись Соломія. Несподівано трапилася пригода, яка змінила життя втікачів. Цигани однієї ночі вчинили розбій, у якому гітцо поранили. Остап і Соломія вирішили залишити небезпечне місце свій тимчасовий притулок у циган. Наступного дня прийшли турецькі жовніри і забрали всіх, навіть Остапа, хоча той запевняв, що він тут чужий.